26 років тому, 28 червня 96-го року, був ухвалений основний закон – Конституція України. Цього року свято українці відзначають в умовах повномасштабної війни, а постулати, прописані в нашій Конституції, набули особливої цінності, відзначив голова ОДА під час урочистостей в обласній філармонії. Як 500-300, 100 років тому ми відстоювали своє право жити в незалежній державі. Сьогодні ми маємо цю державу, але, на жаль, ворог не згодний з цим. І наша спільна задача ціною якомога меншої кількості життів, але все ж таки відновити нашу цілісність, відновити нашу незалежність, відновити прагнення століть українців жити в своїй вільній, Богом даній державі і на своїй землі. Із нагоди свята відзначили жителі нашої області – військових, волонтерів, медиків і працівників інших структур, які у період вторгнення російського ворога на нашу землю продовжували працювати і допомогли Сумщині вистояти. Медаллю відзнака Ради національної безпеки і оборони України першого ступеня нагороджується Лисенко Олександр Миколайович, завідувач відділення, лікар-хірург хірургічного відділення комунального некомерційного підприємства Оптинської міської ради, Оптинська центральна районна лікарня. Ви осталися, ви герої, вам кожному треба вручати ордена, тому що ви не забрали баули, сіли і уїхали десь там, а ви осталися захищати нашу батьківщину. І я от з таким народом, з такими людьми, і військовими, і гражданськими, ми не повинні перемогти. Перемогти, і ми переможемо. І спасибо вам, низький уклон від депутата обласної ради, за вашу мужність, за вашу таку одержимість в нашій перемозі. І ми обов'язково переможемо благодаря вам. Спасибі вам, слава Україні, слава Сумщанам! Сумщина змогла вигнати ворога, проте війна продовжується. У прикордонних громадах щодня лунають ворожі обстріли. Тож ми маємо бути, як ніколи, згуртовані, підтримувати наших захисників, зміцнювати обороноздатність і кожен на своєму місці наближати перемогу, говорять гості свята. Бажаю всім здоров'я, вітаю всіх з Днем Конституції України. Бажаю кожному пишатися нашою державою, пам'ятати свої права, поважати закон, розуміти правила. Дякую за те, що я з вами. Всім миру, здоров'я, слава Україні! Долучились до привітань і народні депутати України. Я дякую кожному захиснику, кожному військовому. Дякую Збройним силам України, дякую територіальній обороні, дякую кожному члену Добробату і всім цивільним, які волонтерам, які допомагають нашим захисникам. Я дякую за те, що ми стоїмо на цій сцені і можемо шанувати таке свято. Вірю в нашу перемогу, вірю в наших захисників і бажаю всім нам мирного неба, але одночасно тільки після нашої перемоги. Вірю в те, що завдяки нашим захисникам, завдяки нашому мужньому народу, розділ Конституції під номером 9, територіальний устрій України, він лишиться в тому ж складі, без жодних змін. Слава Україні! Слава Сумщині! Слава ЗСУ! Захисників, волонтерів і небайдужих працівників усіх галузей відзначили подяками, грамотами і медалями обласної адміністрації, обласної ради, Центру комплектування і соціальної підтримки та Головного управління Національної поліції України. Я дякую всім, хто сьогодні боронить нашу державу. Я дякую всім, хто вносить свій вклад на своєму робочому місці. Я дякую кожному волонтеру, кожному підприємцю, який допомагає сьогодні нашій армії, нашим Збройним силам, допомагає всім, хто сьогодні захищає нашу державу. І добровольчі формування територіальних громад, і органи місцевого самоврядування сьогодні всі стоять на одному, захистити, відновити нашу незалежність і зробити так, щоб ніколи більше українці
і наші діти не знали горя, не знали горя війни, не гинули від ворога, від їхньої зброї, а жили в щасливій, вільній і мирній державі. Підготовка до роботи в осінньо-зимовий період має бути більш ґрунтовною. Про це в ході щотижневої апаратної наради наголосив Шосткінський міський голова Микола Нога. Очільник громади також зазначив, що об'єкти інфраструктури повинні бути готовими працювати за будь-яких умов. Ми повинні готуватися і готуватись перш за все до зими. Але не як завжди готуватись до зими в мирних умовах, а готуватись до зими, коли можливі бути факти відсутності електроенергії, тепла, води. Ми в цих умовах теж повинні навчитися жити. Це я говорив на минулих апаратних нарадах. А сьогодні хочу почути від вас вашу точку зору. Хто, яка служба, як готується, як жити в таких умовах? Робота в цьому напрямку розпочалася в центральній районній лікарні. Тут вже продумали варіант резервного енергозабезпечення. Опрацьовується можливість індивідуального опалення частини медичного закладу. По енергозабезпеченню, то, що я доповідав на минулому тижні, сьогодні приїжджає спеціаліст і замовляємо проєкт на енергозабезпечення автономного головного корпусу. По теплозабезпеченню направили пропозиції теж спеціалістам, чекаємо на цьому тижні зворотній реакції по теплозабезпеченню автономного одного будинку на центральній садибі лікарні. Готуються до зими і в медичних закладах первинної ланки. Зокрема, більшість сільських ФАПів має автономне опалення, тож там особливих проблем не очікується. Кардинально інша ситуація з міськими амбулаторіями. Сільська мережа, вони автономно більш працюють, вони зможуть працювати, в них і скважини, є доступ до води, і енергозабезпечення, котли, в кого є і навіть пічне опалення, тут легше. А міські заклади, дійсно, вони на централізованому опаленні, будемо дивитися, де ми можемо сконцентруватися, в якій точці, щоб хоча б одна амбулаторія працювала в таких важких умовах. Зараз лікарі первинної ланки зосереджені на профілактичній роботі. Проводяться медичні огляди школярів та дошкільнят. Ми проводимо всі здорові прийоми, як і раніше проводили, в закладі наявні вакцини для імунопрофілактики дитячого населення. Лікарі та педіатри в тому числі спостерігають і внутрішньо переміщених дітей. Вони звертаються до нас, консультуємо, лікуємо, в тому числі проводимо і вакцинопрофілактику. Гаряча пора настала у комунальних служб. Окрім благоустрою території громади, їх працівники займаються ремонтом житлового фонду. Проводяться ремонтні роботи по ремонту покрівель, інженерного обладнання, інженерних мереж. Також Харковенергоремонт провів випробування і було виявлено 28 поривів, з яких на сьогоднішній день 10 усунено. Також підготовлено 7 водогрійних котлів на котельнях, проведений ремонт насосів, також на котельні номер 4 заготовлені запас дров. До роботи вже повернулася більшість підприємців громади. Вони працюють з дотриманням обмежень військового стану та комендантської години. Працюють заклади громадського харчування. Після прийняття обласною державною адміністрацією розпорядження про дозвіл реалізовувати алкогольні напої в будні дні, практично всі кафе почали працювати. На міських підприємствах також готуються до роботи в осінньо-зимовий період. Промислові підприємства більше готові, бо вони вже декілька років поспіль мають більшість автономне опалення або на альтернативних джерелах. Освітяни тим часом зайняті підготовкою до проведення національного мультипредметного тесту. Як було зазначено, його складатимуть в одному з навчальних закладів громади. Основна сесія планується проведення з 18 липня по 10 серпня. Наразі важливою умовою є безпека учасників тестування, тому продовжуємо роботи щодо ремонту протирадіаційного укриття, яке наявне в цьому закладі освіти. Наразі трішки призупинені роботи з ремонту каналізаційної системи у зв'язку з тим, що по казначейству не проходять платежі.
Але сьогодні будемо вирішувати це питання з підрядником, який наразі проводить ці роботи. За ініціативою міського голови, для дітей громади організовано ряд розважально-пізнавальних заходів, участь у яких беруть як малеча, так і їх батьки. У зв'язку з воєнним станом цьогоріч не проводиться оздоровча кампанія з молоддю, тому за вашою ініціативою вирішили питання проведення розважально-пізнавальних заходів з невеликими групами дітей та молоді в мікрорайонах закладів освіти, які знаходяться в нашій громаді. Це стосується і закладів дошкільної, і закладів загальної середньої освіти. Такі роботи, такі заходи вже проводяться, і молодь отримує задоволення від спілкування з однолітками і від спілкування з педагогами та батьками. Батьки також беруть участь у проведенні цих заходів. Микола Нога, очільник Шосткінської громади, наголосив, що незважаючи на всі труднощі, відпочинок дітей має бути корисним, різноманітним, а головне – безпечним. З початком війни газові мережі Сумщини потребують термінового відновлення після обстрілів та бомбардувань. В акціонерному товаристві «Сумигаз» переконані, забезпечити стабільний розподіл газу до споживачів вдається завдяки правильно обраній стратегії. Ще 3 роки тому компанія вирішила відмовитись від радянських та російських технологій в газорозподілі і обрала курс на повну заміну обладнання, використовуючи складові вітчизняних та європейських виробників. Станом на сьогодні в області замінили 175 газорегуляторних пунктів на сучасні. Крани, регулятори, ковери, лічильники та ремкомплекти для регуляторів європейського зразка. Вже працює 278 шафових регуляторних пунктів українського виробництва. Партнерські відносини з іноземними виробниками, власні логістичні маршрути та хаби дали можливість швидко відновлювати газопостачання в деокупованих регіонах, проводити ремонти мережі газового обладнання після обстрілів. В даному населеному пункті ми виконуємо заміну 4 газорегуляторних пунктів нового зразка. Нове обладнання – це в першу чергу питання безпеки населення, питання безпеки газопостачання населених пунктів. Це фільтрація газу, який йде до споживача очищеним, нові фільтра стоять більш потужні, 500 мікрон. Очистка – це зменшення кількості витоків на обладнанні, це модернізація газотранспортної мережі, це газорегулююче обладнання, яке зменшує тиск з середнього до робочого, яке ми подаємо населенню, до низького тиску. Використання європейських технологій в розподілі газу формує новий рівень безпеки наших клієнтів, переконані в компанії. Для прикладу, у 2021 році газовики Сумської області модернізували понад 400 об'єктів на мережах для безаварійної роботи системи газопостачання. В даному газорегуляторному пункті 5 ступенів захисту населення від підвищення і зниження тиску. Також зверніть увагу, якого воно фарбового покриття, які в нас стоять фільтра, які засувки, яке саме обладнання, яке дає змогу більш тривалий термін не виконувати роботи, зв'язані з повним розбиранням даного обладнання. І виконується воно там раз на 7 років. Це дає змогу збільшити ресурс експлуатації даного шафового пункту. Такі роботи проводяться по всій території області, незважаючи на цей тяжкий стан. Всі служби задіяні, проводять реконструкцію, модернізацію газотранспортної мережі. Місцеві жителі дякують газовикам за їхню роботу і задоволені тим, що, незважаючи на військовий стан, мають можливість споживати блакитне паливо в повному обсязі. Незважаючи на військовий стан, ми дякуємо газовщикам, що ми постійно з газом, не було перебоїв, і постійно ми держимо з ними зв'язок. Спасибі їм за їхню працю, за їхній труд. Вони теж, як при воєнному стані, на вахті, день і ніч. Я думаю, що все може бути в такому случаї, десь і пошкоджений газопровод може бути у даній ситуації. Ну, я думаю, що вони справляться із своєю роботою, вони вже давно працюють усі, ті, хто обслужує нас, і буде все в порядку. Будемо надіятися на краще. У АТ «Сумигаз» зазначають, що утримання газових мереж і споруд на них, модернізація, капітальні та поточні ремонти фінансуються з коштів, які надходять у вигляді плати за доставку газу. Тому важливо, щоб споживачі вчасно оплачували свої рахунки за послуги «Сумигазу».
Arte et humanitate, labore et scientia – це означає вмінням і людяністю, працьовитістю та знаннями. В Сумах відбулася урочиста церемонія вручення найвищої громадської відзнаки в сфері української медицини – почесних грамот Ордену Святого Пантелеймона, символу честі медичної професії та милосердя. Понад 4 місяці російської війни, і саме військові на бойовому фронті, і медики, хто на передньому краї, а хто в тилу, наші мужні воїни світла. І особливо зворушливо цього року звучить гімн святому покровителю медиків. Стражі життя людського, другі, опісля Бога дня і ночі вартові, поряд навіть у вісні. Зброя розум і халат, не шкодуючи затрат, віра лишу результат, це священний їх трактат. Під покровом святого, серед неба ясного, Пантелеймон охороняє, від недуса тишає. Нагрудний знак «Хрест Пантелеймона Цілителя» у 2009 році затвердив своїм наказом 12-й міністр охорони здоров'я України Василь Князевич, заслужений лікар України, кандидат медичних наук. І форму, і глибокий зміст цієї високої нагороди благословили предстоятелі найбільших українсько-православної і української греко-католицької церков України. Але через війну рішенням Поважної ради Ордену Святого Пантелеймона цього року вперше ухвалене рішення вручити не ордени, а почесні грамоти. Тепер дуже такий тренд. Доброго вечора, ми з України. Я написав фотографії, зранку зробив. Доброго ранку, ми з Сум. Ми недооцінюємо певних моментів, коли все добре. Сьогодні День Конституції. Ми дійсно маємо Конституцію одну з кращих в світі, яка нам гарантує всі права, яку треба нам кожному знати і добиватись її виконання. Оце майбутнє нашої України. Майбутнє нашої України фантастичне, величне. Я завжди кажу, ми будуємо величну Україну. Медицина є елітною. Разом з збройними силами, громадою. Це факт. Ми це доказуємо, наш орден. У конкурсному відборі цього року взяли участь 49 кандидатів від 20 медичних закладів та громадських організацій Сумщини. З їх числа регіональна рада відібрала 15 номінантів. Серед них люди різних професій, воїни, їх дружини та волонтери. Сердечні слова вдячності за особисту мужність, патріотизм і самовідданість висловив нагородженим сумський міський голова. Я перше приймаю участь в такому заході, саме що стосується відзнаки Ордена Святого Пантелеймона. Але я точно розумію, що ви всі достойні не тільки цього ордена, а й пошани, і поваги. Цей орден за професіоналізм, за гуманізм, за діяльність в галузі охорони здоров'я. Я пам'ятаю, як ви 24 числа приймали для себе рішення залишитися в місті і лікувати. Коли у нас жоден лікар, головний лікар нашого міста, не виїхав за територію нашої області. Ми як ніколи хочемо сьогодні миру. Але я думаю, що ми більше сьогодні хочемо не просто миру, а перемоги. І воно точно буде. Тому що ми пам'ятаємо нашу історію, не тільки історію створення першої конституції в світі, яку написав Пилип Орлик разом з своїми побратимами, козаками. Я казав ту історію, про яку, на жаль, забули сусіди наші, що Україна і українське військо ніколи не скорялися. Ця історія, вона не просто показує нам, як було, а вона показує нам, як буде. А буде перемога, буде мир. Нагородження проходить в день 26-ї річниці Конституції Незалежної України. Громадянські права і свободи, вписані в головний документ держави, та й саму державу відстоюємо нині ціною тисяч життів героїчних воїнів і мирних українців, акцентує почесний гість церемонії. Ми в цьому році, я думаю, ще більш проникаємось кожним рядком нашої Конституції, кожним словом,
вона стає ще більш актуальною і зрозумілішою для нас. Вітаю всіх зі святом, дякую нашим військовим, сьогодні ми вранці вже привітали наших військових, і дякую нашим лікарям, дякую всім волонтерам, громадським організаціям, які підтримують наших лікарів, тому що справді це герої, вони це продемонстрували вже під час повномасштабної військової агресії Російської Федерації. Ми бачили, що вони залишились, вони рятували життя, і завдяки вам ми тут. Почесною грамотою ордену Святого Пантелеймона відзначили сумчанина Владислава Купрієнка. З перших днів російської війни він працював волонтером у команді доброчинців, що залучали до Сум гуманітарні вантажі для медичних закладів і громадян. Я мав за честь отримати почесно таку нагороду, але хочу сказати, що вважаю це справедливим, що це нагорода не лише мені, а це нагорода всьому колективу благодійного фонду серед людей. Адже коли лікарня, військова частина або просто громадянин, якого потребує, отримують благодійну допомогу, за цим не видно роботу декількох десятків людей. Хотілося б звернутися до містян і повторити слова від 24 лютого, що, шановні, ми переможемо, обов'язково переможемо, але для того, щоб це скоріше сталося, кожен з нас повинен вкласти якусь частку в цю перемогу, або зі зброєю стати, або на своєму робочому місці працювати, платити податки, або допомагати тим, хто цього потребує. Але кожен повинен внести якийсь вклад в перемогу. Голова регіональної ради ордену Святого Пантелеймона на Сумщині пані Валентина Домінас переконана, кожен українець, що мужньо протистоїть жорстокій російській агресії, кожен на своєму місці є нині прикладом для всього світу. І вірить, що саме ця самовідданість і єднання народу стане для нас запорукою перемоги. Я дуже задоволена самою цією подією нагородження, тому що от і народний депутат, і міська влада, і управлінці від охорони здоров'я всі сьогодні поклонилися тим людям, тим мешканцям міста Суми. І не тільки тим, які були сьогодні нагороджені і присутні в залі, а всім сумчанам, з якими ми всі разом відстояли своє місто, проявили таку якусь згуртованість, взаємодопомогу один одному, патріотизм. І це, знаєте, надихає і дуже розчулює, що в такі важкі часи от сумчани не залишилися байдужими до свого міста, один до одного. Коли нас ми всі гуртом, то ми не переможні. І ми зараз це доводимо на фронтах, в тих містах, де йде окупація, в тих містах, де йде обстріли, де йдуть бойові дії. Ми доводимо про те, що ми єдине ціле, ми обов'язково переможемо. Коли в нас стає такі часи біди, то ми всі разом. І наша сила непереможна, нас ніколи ніхто не здолає. Тому я ще раз хотіла би привітати всіх сумчан, всіх українців, всіх. І тих, хто зараз в полоні, і тих, хто зараз на війні, і тих, хто зараз готує обіди військовим, і тих, хто перев'язує, рятує життя, і тих, хто вчить дітей, ну всіх абсолютно, з нашим таким святом, Днем Конституції. Ми, можливо, раніше не розуміли, що це таке, але війна нас заставила багато чого зрозуміти і переоцінити. День Конституції для нас велике свято для всіх українців. Я всіх вітаю і бажаю, щоб слідуючий рік, слідуючий День Конституції, ми відсвяткували, знаєте, щоб це вже було свято, не просто привітання, а щоб ми могли вийти на вулиці, так як завжди, ми заспівати пісень, одіти вишиванки, взяти наші прапори українські, нашу символіку і відчувати оцю єдність народу і його дух переможця.